оплачиваете кредитную задолженность свою до 3 часов дня. В свою сторону я обещаю не трогать вашу маму, не звонить, не писать, не отправлять смс-сообщения. Пусть она спокойно себе работает в школе без всяких проблем с ее руководством. Такі дзвінки чи не щодня отримують тисячі українців. Повернути кошти, інколи навіть у грубій формі з погрозами, до таких дій вдаються колектори. Є ряд заборон, в тому числі, наприклад, як часто люди скаржаться на телефонні дзвінки, смс-повідомлення з погрозами. Законодавством передбачено заборону щодо будь-якого контакту з особою з 8 вечора до 9 ранки. СМС-повідомлення можуть містити тільки інформацію, яка стосується відповідного кредиту, боргу, суми боргу, позики і так далі. Однак будь-які погрози або інформацію про сторонніх осіб заборонено. Що стосується родичів, то юрист розповідає, колекторські компанії не можуть збирати та обробляти інформацію стосовно третіх осіб, у тому числі і родичів. Також колекторським компаніям заборонено збирати, обробляти інформацію, яка стосується осіб, родичів, близьких боржників, які не надавали згоду на обробку своїх інформацій. Тобто, як це часто буває, що ми знаємо, де твій родич, брат робить, це все заборонено, то так не можна робити. І на відповідні дії, якщо у вас є докази, можна спокійно звертатись до Національного банку, відповідні скарги писати. Як правило, політ фантазії колекторських компаній щодо методів вибивання боргів нескінченний. Головне – зберігати спокій і не піддаватись паніці. Якщо вони навіть вам телефонують, вони повинні фіксувати аудіо-відеоконтролем. Тобто ви спокійно можете звернутися до Національного банку і сказати, що мені тоді зателефонували, вживали нецензурну лексику, погрожували моїм родичам, і даний вже Національний банк проведе відповідний аудит даної компанії і може вжити відповідні заходи реагування. Колекторським компаніям також обмежена кількість дзвінків за день, тобто вони можуть вам зателефонувати або подзвонити тільки двічі на день. Не можна так, що постійно дзвонить телефон, і ви не можете навіть подзвонити своїм близьким, оскільки телефон постійно зайнятий. Тобто автонабір також є забороненим. Також заборонено маскувати їхні номери телефонів, з яких вони телефонують. Тобто, як засекречені номери, вони не можуть вам телефонувати. З надокучливими дзвінками та безкінечними смс-повідомленнями із вимогами повернути кошти зіштовхнулась наша колега Валерія Дегтяр. Дівчина каже, не встигає блокувати номери телефонів. Близько місяця тому почала отримувати якісь смски, постійні дзвінки, навіть серед ночі дзвонили, телефонували, питали якісь просто незнайомих людей, чи знаю я їх. Я кажу, ні, перестаньте, годі вже дзвонити. А це продовжувалося, мабуть, декілька днів, просто навіть днем, там з другої десь до четвертої, кожні 5-10 хвилин постійно були якісь дзвінки з різних номерів, їх неможливо було заблокувати. Валерія розповідає, людей, про яких їй говорять колектори, навіть і не знає. Навіть дзвонили і казали, що якщо я не поверну гроші за якусь незнайому мені людину, то мені доведеться самі це повертати, хоча я навіть такого чоловіка не знаю. При виникненні ситуації з колекторськими компаніями слід зберігати спокій, приймати виважені рішення та за захистом своїх прав звертатись до фахівців.